Вот у нас миндаль, сорт Антик. Це перший рік після посадки. Я його садив восени, і він в умовах Київщини перезимував. Але зима була м'яка. Було мінус 25. Цього року найнижча температура. І міндаль Антик перезимував. Можна сказати, він більш-менш морозостійкий, тому що в мене є два сорти з Криму. Вони стабільно підмерзають. Навіть в цьому році при мінус 25 вони підмерзли до ґрунту. Наш міндаль Антик навіть трішечки тронувся в ріс, ну повільно поки що.